Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі відбудеться Кубок України з художньої гімнастики. Сьогодні про цю подію будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» президентка Всеукраїнського благодійного фонду «Міроздання» Катерина Панченко та президентка Дніпропетровської обласної федерації художньої гімнастики Ірина Грицай. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Пані Ірина, пані Катерино, у 2018 році, якщо я не помиляюсь, Дніпро вже приймав чемпіонат України з художньої гімнастики, і ось цього року ви вже готуєтесь до такої масштабної, красивої події Кубок України. Розкажіть, будь ласка, детально більш про нього, скільки взагалі буде учасниць, хто представлятиме Дніпропетровщину, і чого ви очікуєте? Пане Ірине, пропоную вам почати. Дякую. Перше, дякую, що запросили розказати про такий масштабний і вагомий захід. Так, з 1 по 4 березня в нашому місті буде проходити один із наймасштабніших заходів, змагань – це Кубок України з художньої гімнастики. Так, в 18-му році проходив такий захід, але в цьому році цей захід буде на декілька рівнів вище завдяки нашим організаторам. Про них ми трішки пізніше розкажемо. На змаганнях будуть 250 гімнасток з усіх куточків нашої держави та 35 суддів національної та міжнародної категорії. По суті, це захід один із найбільших, наймасштабніших після оголошення карантину, тому що в 2019 році взагалі художня гімнастика дуже постраждала від карантину, пандемії, адже зали були зачинені, не проводились змагання і для дівчат, для спортсменок. Ну, це дуже негативно впливає на їх професійній кар'єрі. Тому ж ми в надзвичайному очікуванні краси, як ви зазначили, да, заходу, краси, грації, сили – все це художня гімнастика. Дівчата будуть боротись в багатоборстві, в індивідуальних вправах та в групових вправах. Вікова категорія учасниць – це юніорки 13-15 років і сеньорки – це 16+. І вони будуть виборювати звання кандидати в майстри спорту та кандидати та майстри спорту. Звісно, що будуть вже дівчата, які мають ці звання. Для них це додаткова можливість себе проявити, аби вже більш себе комфортно почувати на міжнародних змаганнях. Ну і звісно, що для суддів, для тренерів це додаткова можливість, можливо, побачити ту зірку, яка ще не розкрилась. Хочу зазначити, що художня гімнастика, вона визнана в світі однією з найсильніших. І можна абсолютно чітко констатувати, що ми станемо свідком, по суті, дійства, і ми можемо слідкувати за гімнастичними вправами вже дівчат, які не тільки відомі на теренах нашої держави, але й вже підкорили Європу та світ. Тому ж ми в очікуванні, також ми чекаємо на поважних гостей, на пані Ірину Дірюгіну, олімпійську чемпіонку, двократну чемпіонку світу з художньої гімнастики. Ну і я вважаю, що це взагалі жінка-легенда, також дівчата всі чекають на неї. Тож вона буде суддею. Вона буде суддею, так. Вона суддею, вона ще і тренер збірної України. Наразі наші дівчата з Дніпра, ми дуже хотіли, щоб тренер з нами прийшов на конференцію, щоб більш детально розповісти щодо процесу підготовки до змагань, але не змогли, тому що, по суті, декілька днів вже залишається, і зараз такі інтенсивні тренувальні процеси наразі, тому дівчата зараз в залі. Гімнастки взагалі вони проводять в тренувальних залах від 5 до 10 годин на день і майже без вихідних.
Тому і також хочу зазначити, що змагання будуть проходити в новому залі. Зал, який відповідає усім міжнародним стандартам, ми цьому дуже радіємо, і по суті також це і завдяки фонду Мироздання у нас так буде все красиво на найвищому рівні. Тож ми очікуємо. Дякую вам за відповідь. Ви, до речі, от сказали на початку своєї відповіді, що рівень взагалі організації буде набагато вищий. Я думаю, може, пані Катерина може доповнити у цьому питанні, що змінилося, чому цей рівень буде вищий, чого очікувати. На жаль, як я розумію, глядачів не буде, але все ж таки учасницям, суддям, тренерам. Да, вірно. Это будет очень качественная организация масштабного мероприятия. То есть наш фонд всегда помогает спорту, помогает улучшать инфраструктуру, оснащение спортивных залов, саму организацию мероприятий. То есть мы заметили, что в основном, когда это организовывается масштабно, на очень-очень высоком уровне, то это всегда очень хороший повод для популяризации этого вида спорта, поскольку это обращает внимание общественности и привлекает. И именно когда к нам обратилась Федерация художественной гимнастики, конечно же, мы решили поддержать эту инициативу, поскольку действительно это дает толчок и развитию виду спорта. Будет, значит, мы всегда стараемся, чтобы кубки всеукраинского масштаба проходили в самых новейших аренах. А в данном случае у нас в городе появилась новейшая арена «Олимпийские резервы», и именно в ней впервые она примет такое масштабное мероприятие, как Кубок Украины по художественной гимнастике. Для того, чтобы он прошел действительно на международном, на уровне, который, да, европейские стандарты, туда свозится специальное оборудование из Киева. То есть все, что отвечает европейским стандартам для проведения таких мероприятий. Потому что наши спортсменки, они ездят, принимают участие в международных турнирах, видят организацию, и, конечно же, мы хотим, чтобы они гордились, что наша Украина также может организовывать такого высочайшего уровня чемпионаты, а тем более в Днепре. То есть, что большая гордость для нашего города, что именно в Днепре будет проходить чемпионат всеукраинского масштаба. И, конечно же, это предмет гордости как для наших спортсменок, так и для города, и для нас, как организаторов. Дякую за відповідь. Хочу звернутися ще раз до пані Ірини. Ви говорили про те, що зараз спортсменки інтенсивно тренуються. Хочеться дізнатися, як проходили ось ці тренування впродовж року, такого важкого для багатьох сфер, і, думаю, для спорту у тому числі дуже постраждали багато спортсменів, які не могли, на жаль, займатися у залах. Як займалися гімнастки, як вони займаються зараз, як триває підготовка? По-перше, коли був оголошений жорсткий карантин, пам'ятаєте, да, в минулому році, звісно, що зали були всі зачинені, і дівчата тренувались в режимі онлайн. Ну, ви розумієте, що таке тренуватись в режимі онлайн в житлових умовах, вдома, коли потрібно високі стелі для предметів, м'яч, булави, стрічка і так далі. Тому, звісно, що постраждали. Потім, коли почали виходити вже з такого жорсткого карантину, групи ділили, то вже там було не 30 дівчат, а менше робили для того, щоб було співвідношення і відповідали от тим вимогам, які висувала і комісія обласна ТЕПТНС, і санітарний лікар, тобто всі ці вимоги вони витримуються. Але звісно, що рівень він знизився. Хочеться дізнатися, можливо, таке трішки філософське питання, що взагалі сьогодні у нашій області впливає на розвиток гімнастики, що, можливо, якось гальмує цей процес? Гальмує в плані, гальмує, звісно, що, по-перше, це карантин, тому що досі ми тренуємося на кожного тренера, виокремлюється і виділяється півтори до двох годин. Це по-перше. І по-друге, це наш зал, в якому тренуються дівчата. Наш зал, він взагалі не відповідає жодним вимогам для тренування гімнасток, а я вже зазначала, що наша школа Дніпропетровської області вважається найсильнішою в Україні. Наші потолки не відповідають вимогам висоти стелі,
висоти стелі. Висота стель повинна бути не менше 10 метрів, коли дівчата кидають предмети і виїжджають на міжнародні змагання. Сполучені Штати, Іспанія, Італія, Франція, Люксембург, можна перераховувати багато-багато країн. Дівчатам потрібно деякий час, аби адаптуватись до тих стандартів. Тому я дуже сподіваюсь, що Всеукраїнський фонд «Мироздання» стане нашим другом постійним. Так, і взагалі сподіваюся, що незабаром в нас буде той зал, який буде відповідати міжнародним стандартам, адже на сьогоднішній день ми маємо 250 гімнасток з художньої гімнастики. Дякую за відповідь. Пані Катерино, на ваш погляд, яким чином можна допомагати гімнастиці, допомагати, в принципі, спорту розвиватися? Можливо, ви підскажете не тільки благодійним фондам, а пересічним громадянам, як вони можуть вплинути на те, щоб допомогти розвиватися вітчизняному спорту, спорту саме в Дніпропетровщині і, зокрема, гімнастиці? Ну, простим людям, що їм потрібно? Им нужно понимание, да, что то, чему они, допустим, отдали свою секцию, и спортсмены, которые посвящают себя своему делу, у них должна быть уверенность в завтрашнем дне. И, конечно же, когда секция оснащена надлежащим образом, когда в ней все организовано как положено, конечно же, туда хочется ходить, и ты понимаешь, что ты не зря потратил время, и ребенок действительно достигнет высот. То есть, в принципе, ну, что хотелось бы, то есть мы со своей стороны, помогая спорту, помогая спортивным организациям, хочется также понимать, что люди тоже более серьезно хотели бы, должны относиться к виду спорта. То есть, если они отдали ребенка, это не должно быть просто какое-то как развлечение, либо просто занятие свободного времени, чем бы то ни попало. То есть, действительно, у детей должны выявляться таланты, и дети должны, ну, родители должны работать над тем, чтобы воспитывать в ребенке серьезное отношение к тому, чем он занялся, помогать ему, да, то есть мы говорим, чем могут простые граждане помочь, помогать своим детям, помогать другим людям, может быть, которые испытывают сомнения по поводу там каких-то моментов, продолжать, не продолжать, поддерживать. То есть, вообще, в принципе, мы, вот наш фонд популяризирует сам спорт, активный спортивный образ жизни и работает над тем, чтобы у нас была спортивно ориентированная украинская нация. И, конечно же, работа каждого гражданина, да, в своей семье, в коллективе, то есть не обязательно это в отношении своих детей, в коллективе, то есть именно популяризировать, прививать любовь к спорту и занятия спортом как действительно модным занятием сегодня. И именно когда вот появляется общая вовлеченность, то есть все понимают, спортом заниматься хорошо, это модно, да, это часто тренд, но все равно еще многие до этого не дошли. Может быть, на каком-то уровне просто в залы ходят, а именно вот заниматься профессиональным спортом. И, конечно же, это нужно прививать с детства, но, в принципе, никогда не поздно заняться спортом во взрослом возрасте. Поэтому мы работаем над тем, чтобы мы расширяем круг наших партнеров, то есть у нас есть постоянные партнеры, которых мы поддерживаем, это Федерация дзюдо, Федерация академической гребли, Федерация авиамодельного спорта. Мы отдельно помогаем отправлять спортсменов непосредственно представлять нашу Украину за рубежом. Вот, и теперь мы поддерживаем художественную гимнастику, надеемся, что, ну, благодаря нашей популяризации, нашему участию, нашей качественной организации, многие для себя, может быть, задумаются, что это не тот ли вид спорта, которому нужно отдать своего ребенка. А, до речі, якщо так трішечки відійдемо від головної нашої теми, на ваші особисті погляди, спостереження, який з напрямків спорту у Дніпропетровщині сьогодні потребує найбільшої підтримки? Знаете, сегодня в Днепропетровщине наибольшее, ну, то, с чем мы сталкивались, у нас в самом таком каком-то неразвитом состоянии находится авиамодельный спорт. Потому что многие не понимают, что это даже вид спорта, не понимают его масштабов и векторов, да, в которых можно двигаться. Есть маленькие кружки, залы, которые мы поддерживаем, и они, в общем-то, функционируют, дети в них развиваются. Но, в принципе, работаем над популяризацией. Ну, в принципе, и в Украине авиамодельный спорт как таковой почему-то вот совсем так представлен. Ну, то, с чем мы сталкивались, да, мы получаем же обращение о помощи, кого нужно поддержать. И вот, ну, вот получается, что именно этот спорт пока что
ну, требует, наверное, большей популяризации и как-то разъяснения, что это вид технического спорта, это интересно, ну, в общем-то, во всех отношениях. Дякую за відповідь. Повернемося до Кубку України з художньої гімнастики. Пані Ірино, на вашу думку, от як ситуація з пандемією вплине на видовищність турніру і наскільки, ну скажімо так, болючим є той факт, що все ж таки відбудеться змагання без глядача? Ну, з приводу, ну, звісно, що боляче буде для вболівальників, це хто родичі, безпосередньо, це батьки. Звісно, вони не зможуть побачити в режимі офлайн, да, все буде в онлайні. Ну і звісно, що дівчата, мабуть, будуть відчувати те, що за них не вболівають батьки. Так, але в плані процедури все як завжди. Але ж без глядачів. З приводу трансляції, зал надає технічні можливості для трансляції, тому будемо вболювати в режимі онлайн. Розкажіть більш детально, де можна подивитися цю трансляцію, чи у вільному вона доступі буде для всіх? В YouTube-каналі і телеканали нашого міста. Що ж, я думаю, що буде інформація вже 1-го числа, буде технічна нарада, і вже 1-го числа буде відомо, які канали будуть транслювати Кубок. Будемо спостерігати, вболівати. Підсумовуючи нашу прес-конференцію, хочу, щоб ви розказали про, можливо, свої особисті очікування від Кубку і чого б ви побажали нашим юним спортсменкам українським і безпосередньо дніпровським. Будь ласка, це спільне питання. Ну, що я ожидаю? Я ожидаю, що ці сили, наше вдохновення, яке ми совместно вложили в організацію, підготовку цього турніру Всеукраїнського кубку, дійсно оправдає наші очікування і стане настоящим праздником для спортсменок. Конечно же, для которых мы также подготовили еще ценные призы. Поэтому я надеюсь, что все-таки то, что это будет проходить без зрителей, не скажется на эмоциональном, так сказать, настроение спортсменок, потому что все-таки они такая вовлеченность в то, что они делают, и их должно это порадовать. В общем, поэтому ожидаем то, что это привнесет толчок к развитию данного вида спорта у нас в регионе, сделает художественную гимнастику еще более популярной и привлекательной для юних дам. Абсолютно приєднуюсь до слов, які зазначила пані Катерина. Сподіваюся, що для нас це стане такою доброю традицією, і ми будемо виборювати право проводити в нашому місті такий масштабний захід завдяки нашим партнерам. А з приводу побажань, ну, звісно, що це всім дівчатам міцного здоров'я, імунітету, ну і нехай переможе найсильніша. Дякую вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про Кубок України з художньої гімнастики, який відбудеться у Дніпрі. Відповідали на всі наші запитання наші гості. Президентка Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздання» Катерина Панченко та президентка Дніпропетровської обласної федерації художньої гімнастики Ірина Грицей. Ще раз вдячна вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.